В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше високопреосвященство, апостольські нунції, преосвященні владики, преподобні всечесні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, дорога світова українська громада, яка зараз молиться разом з нами при помощі нашого живого телебачення, дорогі наші київські парафіяни, гості нашого собору, дорогі діти, дорога молоде, Христос народився! Сьогодні, у цей особливий момент, Різдва Христового радіє небо і земля. Радіє, тому що Бог зблизився до людини. Не просто наблизився, але Бог став людиною, взяв на себе не тільки людське тіло, але людську історію з її болями, стражданнями, страхами, непевністю. Сьогодні Бог стає силою, надією і благословенням усіх людей, усіх часів і усіх народів. Сьогодні Боже Слово нам звіщає, що оця бідна у Бога темна печера, цей вертеп стає центром Всесвіту, довкола якої все починає обертатися. Пастирі, які серед ночі сторожували своє стадо, почули звіщання радості з небес. І знак сповнення усіх пророцтв Старого Заповіту, знак сповнення часу очікування був їм сповіщений в обличчі маленького дитяти. Начебто пророки вкотре заговорили до серця тих пастирів. Бог не хоче, щоб його боялися. Бог хоче, щоб його любили. Сьогодні Син Божий дитячими ручками огортає людину, огортає кожного, хто плаче, сумує. І темряву того світу, темряву людини, яка потрапила в лабета смерті, наповняє небом, божественним світлом. Тому сьогодні кажуть оці церкви, Бог на землю зійшов, а людина на небо вийшла. Ангели і люди разом радіють. Господь став настільки солідарним з людиною, говорячи сучасною мовою, що взяв на себе усі наслідки її гріха для того, щоб їх знищити, розвіяти, забрати від людини смуток, а подарувати їй радість. Сьогодні Євангеліє нам розповідає про Вифлеєм як місце паломництва. Ми чули про те, як мудреці зі Сходу за світлом зорі прийшли і віднайшли це жданне, провіщене дитятко і поклонилися йому. Що означає поклонитися новонародженому Спасителеві? Сучасна людина не вміє поклонятися. Ми до кінця не розуміємо того жесту. Ми найвище, що можемо відчувати пригніченість кимось сильним. А поклонитися? Поклонитися цій божественній дитині означає її прийняти. Та як Марія приймає сьогодні небесного сина, її сина на свої руки. Поклонитися означає чувати над життям, його зберігати. Поклонитися означає у цей день Різдва прийняти небесну радість. Непростою була дорога до Вифлеєму нашого народу у тих страшних, трагічних часах війни. Ідучи до Різдва, ми себе питали, а чи взагалі можливо радіти
під час війни? Чи можливо її святкувати, коли на наші голови щодня падають російські ракети, бомби і інші види сучасної смертоносної зброї? Чи є можлива радість серед такого смутку? Чи є можливо світло серед такої темряви? Ми начебто почали боятися радості. Але сьогодні Боже Слово нам звіщає і каже: не бійтеся радіти. Тому що ця радість, яку сьогодні нам звіщає ангел, та радість, яку сьогодні нам дарує наш Господь, не є радість від земного миру, благополуччя, гармонії чи всього того іншого, що походить від людини. Ця радість є великим даром Божим. Тому сьогодні, приймаючи нашого новонародженого Спасителя, поклоняючись йому, приймімо цю радість, яку він нам приносить. Це для нас є сьогодні особливо потрібно і важливо у тих воєнних непростих часах. Ми часом так радіємо, так тішимося, коли серед найбільшої нужди нам хтось допомагає. Ми так раділи, коли під час тої гуманітарної кризи, яка спіткала Україну через війну, увесь світ став з нами солідарний. Усі нам допомагають. Ми так тішимося, можливо, не так тими матеріальними речами, але тими відкритими серцями цілого світу, які сьогодні зігрівають українців. Ми так тішимося, коли хтось нам допомагає сьогодні навіть певними засобами оборони України. Бо ми кажемо, ми матимемо, як захищати життя. Але якщо ми радіємо такою допомогою, наскільки нам потрібно радіти сьогодні допомогою самого Бога? Наскільки нам сьогодні необхідно разом з небом і землею співати «З нами Бог». Тому не біймося прийняти ту радість. Спішимо поклонитися новонародженому Спасителеві. Ту радість приймімо, нею ділімося. І тоді станемо сильнішими. Сьогодні цілий світ подивляє, в чому є секрет стійкості українського народу. В чому є секрет мужності того народу, який наважився стояти перед несправедливим нападником, який багаточисельніший є від нас. Секретом нашої стійкості є та сила Божа, яка проявляється навіть у нашій немічності. Як про це сьогодні нам пригадує апостол Павло. Радіймо і ділімося тою радістю нашою прабатьківською колядою. Я пригадую, як ще в тих часах комуністичного режиму наша коляда навіть була певною формою соціально-політичного протесту, духовною зброєю, якої так боялися комуністичні безбожники. Але колядували наші упівці в Криївках, колядували сталінські в'язні на тих холодних просторах Сибіру, колядувала підпільна церква. Зростаючи у тій радості, ми покріплялися на силі. Ми отримували необхідні засоби духовної боротьби для того, щоб перемогти. І так сталося. Де сьогодні є всі ті, які затуляли рота українцеві, які колядує? Щезли, як роса на сонці. Тому радіймо сьогодні. Дякуємо Господу Богу за те, що Він є з нами. Дякуємо Йому за те, що Він
сьогодні народився в Україні. Бо там, де є Бог, там є центри світу. Там, де Бог присутній, там є повнота життя і радості. У цей радісний, світлий день Різдва Христового вітаю усіх вас з тим великим святом. Бажаю усім нам сили для того, щоб перемагати. Нехай те свято буде моментом відродження, відновлення наших здатностей розуміти, де є правда, за нею йти, їй поклонятися, як це сьогодні зробили мудреці зі Сходу. За ту правду часом вміти навіть і потерпіти, бо вона є джерелом сили. Нехай сьогодні наша різдвяна радість і різдвяна коляда завітає до тих, хто стоїть на сторожі серед морозяних степів України, до наших військових, синів і дочок нашої батьківщини, які сьогодні зробили можливим нашу різдвяну радість, подарували нам це Різдво. Те свято, яке хтось хотів нам украсти. Нехай сьогодні наші військові колядують, а разом з ними нехай радіє Богом, що народився між нами наш багатостраждальний український народ. Особливо сьогодні ми просимо, Господи, так як Ти прийшов у цю темну печеру Вифлеєму, так як Ти вмів засмутити і перемогти дітовбивцю Ірода, прийди сьогодні до наших військовополонених, до в'язнів російського агресора. Стань ти їхньою силою, їхньою надією, їхньою потіхою. Сьогодні ми хочемо привітати з тим Різдвом Христовим і поділитися силою небесної різдвяної радості з нашими братами і сестрами на окупованих територіях. Наші думки сьогодні линуть до нашого багатостраждального Донецька і Луганська, до нашого південного Запоріжжя, до нашого рідного Мелітополя, який сьогодні святкує Різдво без священників. Наші молитви сьогодні линуть до окупованого Бердянська, до наших в'язнів Христа Ради, отців Івана і Богдана. До вас, дорогі отці, ми сьогодні посилаємо того ангела. Нехай він і вам сповістить, не бійтеся. Сповіщаю вам велику радість. Сьогодні ми огортаємо тими словами радості і ділимося тим теплом, яке сьогодні приходить з небес, з усіма тими, кому сьогодні є важко, у кого сьогодні опускаються руки, хто оплакує своїх загиблих рідних і близьких. Ми сьогодні хочемо завітати з цією святковою колядою до наших поранених воїнів, до всіх тих, які живе і працює для перемоги. Нехай цю коляду підхоплять наші волонтери і понесуть туди, у ті холодні, щойно звільнені міста і села нашої Харківщини і Херсонщини. Ми сьогодні особливо повинні пам'ятати в молитві про наших братів і сестер у Криму. До тих наших кримських парафій ми сьогодні засилаємо з Києва нашу різдвяну радість. Усім вам цей день нехай Господь Бог щедро благословить. Нехай забере ваш смуток і тривогу. Нехай Він буде нашим світлом, нашою надією. І сьогодні разом з пророком Ісаїєю ми хочемо сказати на цілий світ: почуйте аж до краю землі, бо з нами Бог. Христос народився!